Лена, ти чула, що місяць обговорюють тут уже, що побудують цей блок тюремний? Ні? Кажуть, місяць вже виявляється обговорення тут. Вона вийшла по Максимовичу. Оголошення було розміщено про розміщення про маркі слухання за 7 днів на сайті Вінницької міської ради. Нас перепостили вежа, як мінімум. Ви можете побачити дату на сайті міської ради. А чому вежа? Ну, чому вежа, ви можете запитати, чому вони перепустили на сайті Вінницької міської ради оголошення. А у вас є скріншоти якісь із сайту? Шановні, я буду відповідати в ході громадських слухань, а зараз на А як 15 пенсіонерів, який не володіє комп'ютером? Я про все розкажу. Будь ласка, підходьте. Хто там на службі? Це має бути. Шановні, зараз буде обговорення. Всі матеріали. Буде обговорення, що ви так боїтесь? Почекайте, я ні за що не боюсь. Ці матеріали вам зараз покажуть всі в ході слухань і обговорення. Я хочу раніше познайомитися. Давайте так. Я хочу познайомитися раніше. Зараз будуть слухання всі матеріали. Я представник департаменту правової політики. Я хочу подивитися правової політики чи якої політики. України. А я. Всі матеріали, давайте ми зареєструємося і зі всім нас ознайомлять. Давайте все буде по черзі, шановні, будь ласка. Не займаємо ваш час. Все по черзі, всьому своя черга. Я особисто не знаю, що я прийшов обговорювати. Ми зараз про це поговоримо і познайомимо вас обов'язково. Це тільки реєстрація, це не за, не проти. Це фактично те, що ви присутні на громадському. Дякуємо, що ви нам. Тільки не будемо відволікати один одного, будемо просто реєструватися. Будь ласка, підходьте. Вам зручніше, куди нам зустрічі там реєструвати? Вулиця Кравицька. Просто зареєструйтеся. Візьміть тут громадські слухань, звичайно. Шановні, не накручуйте, будь ласка, не накручуйте один одного. Всі питання, відповіді ви отримуєте. Шановні, будь ласка, підходьте сюди до реєстрації. Шановні учасники слухань, будь ласка, підходьте до реєстрації, я буду вас реєструвати там, де швидше. Будете вдома? Доброго дня, власне, інфо. Ви мешкаєте десь тут поряд, так? Розкажіть, як, чому ви сьогодні прийшли і яка ваша думка стосовно майбутньої забудови цієї ділянки біля спорткомплексу? Настільки хороша, тільки прекрасна, і щоб тільки діти займалися спортом, слухайте, щоб нічого погано в них не було такого, слухайте, щоб вони краще хай займаються спортом, чим якимись поганими речами. Це дуже класно, дуже хорошо, щоб діти мали де відпочити. Провести час. Але мова йде сьогодні про те, щоб знести і забудувати багатоповерхівками цю територію. А що зносити? А тут не можеш зносити. Тобто, якщо там забудують багатоповерхівками, ви хочете, щоб там ваші діти між багатоповерхівками були? Ні. Ну, майданчик буде. Майданчик, що спортивний буде. А вам пообіцяли майданчик? Ні, думаю, що буде. Вас як звати? Мене Нелі. Дуже приємно. Ви на якій вулиці живете? Третій провулок Лермонтова, 3. Угу. Ну, можна без 3, звичайно. Доброго дня. Власну інфо. Скажіть, будь ласка, ви прийшли голосувати за те, щоб побудували багатоповерхівки чи проти?
Ви за багатоповерхівки чи проти? За. Вам квартиру дадуть? Купите? Ми проти. А чому проти? Тому що ми тут живемо, потрібно, щоб наші інформацію почути. Імели де займатися спортом, а є рішення. Да. Інформацію про зону, для того, щоб строїли курятник. Скажу, що є нормально. Так, трошки знаю. Доброго дня, власно, інфо. Скажіть, будь ласка, ви прийшли підтримати пропозицію багатоповерхівок на зеленій зоні чи проти? Підтримати. Підтримати? Багатоповерхівки хочете? А скільки поверхів ви хочете бачити перед собою? 9 чи 12? Скільки в проєкті? Вам сказали вже? Там заплановано 5 чи 6. Вам досить 6 чи ви хочете вищі багатоповерхівки? Добрий день, ви прийшли голосувати за багатоповерхівки на зеленій зоні чи проти? За. За? А чому? На газонах там смітник і собаки.